до червоного кутка октагону запрошується Павловський Олександр, 50-й полк імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Військова частина Національної гвардії України 12-41. Вагова категорія 65. Запрошується спортсмен із Грузії. Саба Магаїдзе, грузинський національний легіон, 67 кілограм. Це означає, що перший раунд розпочнеться просто зараз. Тому ваші овації: Павловський Олександр та Саба Магаїдзе. Дякую!
Перший раунд закінчився. Я тормоз. Раз, два. Раз. Це від нас. Всі разом підспівати.
Давайте ще раз підтримуємо спортсменів, адже зараз буде третій раунд. Третій раунд, який розпочнеться просто зараз. Ваші овації! Спортсменів. Перемогу здобув спортсмен.
для спортсмена з Грузії Сава Магаїдзе. До нагородження запрошуємо радника міського голови Боднар Тетяну. Спортсмен, залишаємося в октагоні. Друзі, я гадаю, що дощ не стане на заваді неймовірних емоцій від цього поєдинку, від цих наступних поєдинків. Тому тішимося літньому теплому дощику і заряджаємося неймовірними враженнями та хорошим настроєм. Друзі, хвилька вашої уваги, слово надається Павловському Олександру. Вибачте мене, будь ласка, що я підвівав сьогодні. Тут стоїмо для нагородження. Будь ласка, сюди. Наш, не пані Тетяна, запрошуємо. Друзі, давайте ще раз підтримуємо спортсменів. Сава Магаїдзе та Павловський Олександр. Ваші овації! Ось вона, дружба народів. Україна, Грузія, ваші овації!